Вітаю! 18 грудня командувач оперативно-стратегічного групування «Таврія» Олександр Тарнавський заявив, що українські військові зіштовхнулися з браком артилерійських снарядів і згортають деякі операції через нестачу допомоги від Заходу. Проблема є. Боєприпасів, особливо це пострадянського простору, це 122 мм, 152 мм. І сьогодні ці проблеми, вони сьогодні присутні на всіх ділянках фронту. Тих обсягів, які на сьогоднішній день у нас є ця потреба, вона нас повністю не задовільняє. Тому ми безпосередньо робимо перерозподіл сил та засобів. Відповідно, переплановуємо там ті завдання, які ми планували собі зробити більше, на менш, так сказати, об'ємі, тому що треба забезпечувати. Валерій Залужний заявив, що ситуація на фронті не є патовою, але заперечувати нестачу зброї не став. Це війна, я не можу казати, що я планую, що ми будемо робити. Бо інакше це буде школа, а не війна. А ви бачили заяви? Це не людське життя, про це нельзя казати в жодному разі. Про можливу нестачу снарядів у 2024 році попереджають вже наші партнери. 14 листопада міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що ЄС не зможе поставити Україні мільйон артилерійських снарядів до весни 2024 року. 17 листопада президент Латвії Едгарс Рінкевичс заявив, що Європейському Союзу слід розпочати закуповувати боєприпаси для України у третіх країн, оскільки він не зможе поставити обіцяне мільйон снарядів навесні 24-го року. 6 грудня повідомляється, що країни ЄС змогли виготовити близько 480 тисяч боєприпасів до весни 24-го року для України з обіцяного мільйона. Окрім нестачі снарядів, втомилася і західна техніка. Самохідні артилерійські установки САУ західного виробництва масово виходять з ладу під час боїв на півдні та сході України. Причина – техніка не передбачена для настільки активного використання. Про ситуацію з західною зброєю написав військовий оглядач німецького видання «Білд» Юліан Репке. У дописі перелічуються артилерійські системи, отримані від країн Заходу САУ «Краб», АЕС-90, ПЗХ-2000 та М-109. Типова помилка – вихід з ладу стволів через безперервний вогонь. Усі ми розуміємо, що брак артснарядів та техніки у поєднанні з затримками у наданні західної допомоги можуть затримати майбутні контрнаступальні операції ЗСУ. Тому США акурат заговорили про зміну тактики ЗСУ, мовляв, зосередитися на утриманні території, яку маємо зараз, і створенні здатності виробляти власну зброю протягом 2024 року. А то українці самі не знають і не бачать, що ми самі на полі бою і сподіватися на диво від Великого Заходу вже трохи втомилися. Американці ж певні, Києву варто зосередитися на утриманні тих територій, які нині підконтрольні України, та нарощувати оборонні потужності, зокрема створити потужну реальну загрозу за допомогою безпілотників і ракет далекого радіусу дії, що в перспективі відкриє можливість для початку змістовних переговорів з Росією, наприклад, кінці 24-го року або 25-го. Як саме це укріпить наші позиції, мені особисто не зрозуміло. Наче перейшовши в оборону, Росія схаменеться і перестане виготовляти вдень і вночі зброю. Своїми думками поділилися і наші експерти. Уявимо, що сьогодні ставиться війна на паузу, так? Не відбувається активних бойових дій. І вони не відбуваються наступні 3 роки. А тепер беремо калькулятор і просто рахуємо. Росія на сьогодні має можливість кожного місяця відновлювати від 100 до 150 танків різної модифікації на місяць. Але що вони будуть робити з цим потенціалом через, ну, наприклад, 3 роки? Це відкладення ще на більш довгий строк того, що може відгукнутися більш апокаліптичними наслідками. Спочатку це буде Україна, потім це буде Молдова, потім це буде Грузія, потім це буде Вірменія і так далі. А потім, наприкінці, якщо буде успіх по всім іншим напрямкам, це буде і для Європи. Тому будь-який західний аналітик, який пропонує саме таку концепцію, він... Звичайно, логіка в тому, аби виробляти свою техніку є. Як казав раніше, аби не чекати під дулом автомату, коли ж наші партнери нам надішлють патрон. Коли вони наслухаються шпигунів Путіна у кулуарах та зроблять все ж таки правильний вибір.
поки видно зовсім інше. Ось лише один з прикладів. Конгрес США відклав голосування з питання військової допомоги. Тому Україна вже робить максимум, як, наприклад, нарощує виробництво дронів через дефіцит обіцяних снарядів. Оскільки морські дрони принесли Україні успіх на морі і виявилися смертоносними проти Чорноморського флоту РФ, сьогодні мета полягає в тому, щоб створити досить реальну загрозу за допомогою дронів та ракет великої дальності. Виробництво в Україні FPV-дронів вже сягнуло понад 50 тисяч одиниць на місяць. Та окрім FPV-дронів, ми вже спроможні виробляти у наступному році більше ніж 10 тисяч ударних дронів середньої дальності 100 кілометрів та 1000 плюс дронів з дальністю за 1000 кілометрів, запевнив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. А президент заявив, що Україна у наступному році зможе виготовити мільйон дронів. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Якщо не за допомогою стволів, то воюватимемо дронами. Але оборонятися в окопах українцям точно не під стать.